Продовжуємо випуск. Близько 30 тонн гуманітарної допомоги отримав обласний центр медико-соціальної реабілітації дітей з органічними ураженнями нервової системи. Засоби для пересування, медичні меблі надійшли із німецьких клінік за допомогою благодійної організації «Ротарі Україна-Ізраїль». Подробиці дивимося в сюжеті Анастасії Ляшченко. В обласний центр медико-соціальної реабілітації дітей з органічними ураженнями нервової системи покращити здоров'я своїх дітей щодня приходять 70 сімей. Для 30 із них заклад став другою домівкою. Малеча проходить реабілітацію стаціонарно. Оскільки у центрі пацієнтів чимало, установі необхідна відповідна кількість обладнання. Нині його доставили із Німеччини. Це, звичайно, для нас велика допомога, тому що діти дійсно потребують цих всіх пристроїв, яких в нас невелика кількість. І це, перш за все, буде використовуватись в роботі з дітьми. Це полегшить їм перебування в нашому центрі, покращить якість надання реабілітаційних послуг. Центр отримав меблі для дітей з інвалідністю, засоби для пересування і не лише. Працівники закладу радіють гідравлічним підйомникам. За їхньою допомогою пацієнти зможуть безперешкодно проходити терапію у воді. Туди підняти дитину, опустити в ванну, потім з ванни підняти її, медичні сестри або санітарички – дуже важко. От для того, і відповідно і дитина дискомфорт. Для того, щоб цього не було, використовувати такі гідравлічні підйомники. До реабілітаційного центру Чернівців 105 обладнань надійшли за сприяння благодійної організації «Ротарі Україна-Ізраїль». Приїхати, власне, в Чернівці. Коли я приїхала сюди, я подивилася, що тут дуже велика необхідність і в обладнанні, і в апаратурі, і в першу чергу навіть в старому корпусі там є моменти, які потрібно доробити. І тоді ми почали думати, з чого ми можемо почати. Частину витрат за перевезення виділили представники ротарі клубу «Чернівці». Загалом вартість надходження нового обладнання – 100 000 доларів. Анастасія Ляшченко, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.